Это Днепро. О, давайте. Тут что-то серьезно. О, вот она, я как раз говорю, что Катя идет. Меня зовут Вячеслав Каменский, я из Воробой, Харьковская область. Меня зовут Тимур, я из Баклана. Меня зовут Вова, я из Зайцева. Тася, я тоже из Донецка. Меня зовут Тимур, мне 8 лет, я из Кубовки. Вика, откуда ты? Как тебя зовут? Меня зовут Кирилл, я из Донецка. Меня Ростик зовут. Откуда ти приїхала? Из Бахмута. По-перше, ми подумали, що всі діти в країні тепер знають, що таке війна, коли це тільки почалося. І ми, мабуть, були розгублені, як і всі. І ми займалися евакуацією, такими речами. Але до нас почали звертатись дарувальники, дуже багато. І для нас це було таким знаком психологічної потреби людей, тому що ми думали, ну все на армію, все для перемоги, все туди. Але у людей є потреба в цьому святі, в чомусь більш нормальному, звичайному, доброму, якомусь дивовижному, в цьому диві. І оця потреба робити свято дітям, вона виявилась досить таки важливою для людей. Ми приїхали з Бахмуту Донецької області. 16 травня обстріли стали вже постійними, регулярними. Було дуже страшно і залишатися, я зрозуміла, що ми не маємо права просто. Так як в мене ось дитина, ще є старша дитина, вона в 8 класі навчається. Я не можу на себе взяти таку відповідальність і залишитись, хоча виїжджати було дуже важко. Мы из Луганской области, из Рубовки. Приехали сюда 8 месяцев назад. Уже выезжали под обстрелом. Последней каплей было, когда младший ребенок испугался, тогда уже решили окончательно ехать. Первый обстрел у нас, к сожалению, был 17 февраля, когда старший ребенок был в школе, начался обстрел школы. Жилья у нас уже не осталось, как и нет всего поселка. Поселок остался мертвый, разрушенный. Там не осталось ни одной живой души. А домой хочется? Ну да, хочется. Я там клад закопал. Просто я решил, что в будущем потом вспомню. Я там записку еще написал какую-то, я не помню. Не ничего. Да. А домой хочется? Да. Там кошки мои. Кошки? Да, остались. И я обожаю святых оленей. Они самые мои любимые. И Мы просто с ними знакомы еще с дому, это уже не первый год, мы с ними лично общаемся и в дни праздников. Поэтому для нас это как частичка дома сегодня увидеть. Географія наша зовсім змінилася, бо тих населених пунктів або нема, або вони під окупацією, або там йдуть бої, і наші діти не там. Ну, крім тих, що от потрапили в окупацію в перші дні, це наше хвилювання, наша біль, бо ми не знаємо, коли ще ми з ними зустрінемося, скажімо так. Але коли прийшов час ближче до оленів, нам почали писати наша мама, наші волонтери з минулих років, казати, де вони, збирати там дитячі листи. І от ми їх шукаємо по всій Україні тепер. Їздимо, ми зібрали ці листи, у нас їх дуже багато, у нас більше 2000 листів. Кожна людина може відкрити нашу базу подарунків, обрати дитину, яка ще не обрана, і стати для неї чарівником. Ми кажемо дітям, що магія в цих дитячих листах, що дитина пише листа, а потім звичайна людина з Києва, Харкова, Дніпра або Нью-Йорку відкриває цей лист,
читає його, і магічно лист її перетворює на чарівника. І вона робить подарунок. Ми не знали, чи підтримує нас спільнота, але нас дуже підтримали. Зараз немає жодної дитини, в якої не було свого чарівника, чи майже жодної, там 98-99% у нас база закрита, а в минулому році ми в цей день тільки починали розвозити. Більше іграшкової зброї стало. Автомати, пістолети, і деякі діти так і пишуть, щоб вбивати орків. В прошлом году я уже не помню, что я загадывала. Да, винтовка. Будешь защитником? Да, защитником Украины. Если она, конечно, останется. Є декілька листів цього року, де діти нічого не просять собі, а просять солодощі для наших захисників. Майже в кожному листі діти просять, щоб закінчилася війна, щоб настав мир, перемоги. Є дуже щемні листи, де діти пишуть, що в них батьки на фронті, що в них мама в полоні. Декілька таких листів було. Війна відбирає дитинство. Тому, звичайно, добре, правильно, коли в дитячому листі він хоче якусь дитячу дурню, там великого є одноріга, або куклу Барбі, або машину на пульті, або гаджет, теж окей. А коли дитина вимушена думати про дорослі речі, я хотіла попросити генератор. Але мати мені сказала, що це не можна, і тому набір для малювання. Або моє найулюбленіше – світло, воду і набір Hot Wheels. Это очень ценно. Даже вот этот каждый подарочек, это эмоция ребенка, это улыбка, это многого сейчас стоит. Потому что очень много деток в связи с войной не забыли, что такое улыбаться. Мой младший ребенок, он полпраздника стоял, плакал, он боялся. И только во второй половине он начал улыбаться. Вони ні в чому не винні. І якщо є можливість їм відволіктися, отримати гарні емоції, це необхідно робити обов'язково. Зараз є така тенденція в соціальних медіа, чи етично святкувати, чи морально святкувати, чи можна дозволити собі радість, щастя, в тому числі новорічні свята, відпустки там. Я можу сказати як психолог, потрібно святкувати життя. Те життя, котрі наші хлопці на війні захищають. Тому що якщо ми втрачаємо наші маленькі свята, наші радощі, наші відчуття себе живими, то значить це вже русня у нас відібрала. Вони вже відібрали в нас достатньо, не треба віддавати їм ще й це, добровільно віддавати.